зустрічі з вами в ефірі прогноз погоди. Чи приголубить нас 21 листопада сонячним промінням, а може закружить у снігах? Про це залюбки вам розповім я, Олеся Вайнер. Почнемо. Отже, протягом наступної доби метеорологи обіцяють українцям деінде більше прояснень, аніж у попередні дні. Але все ж таки без сірих хмар та опадів не обійдеться. Середня денна температура повітря по країні становитиме 0 градусів. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 9 градусів морозу до нуля. Невеликі прояснення з'являться у містах регіону у різний час, але ненадовго. У Черкасах на заході сонця очікується сніг. Кропивницький вночі та ввечері вкриватиме туман. На півдні країни термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до 3 градусів із позначкою плюс. Зночі до пізнього вечора південний небосхил вкриватимуть сірі хмари, але опади у вигляді дощу прогнозуються лише в Одесі по обіді. Щорічно 21 листопада відзначається Всесвітній день привітань. Це свято було створене для того, щоб звернути наші з вами увагу на те, як важливе особисте спілкування для збереження миру. Адже тільки за допомогою доброго спілкування можна вирішити практично будь-які конфлікти. Вітаю вас! А ми повертаємось до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах мінус 3 та 0. У Рівному та Львові передбачається лише похмуре небо, але з ночі до кінця середи буде хмарно. В Івано-Франковську також не очікується прояснень, провіщається сніг та хуртовина зранку до пізнього вечора. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде мінус 3, а максимальна денна сягне 0 градусів. Здебільшого північний небосхил вкриватимуть густі хмари, хіба що вдень у Сумах вони на короткий час розійдуться. У Чернігові вночі очікується туман, у Житомирі до обіду – сніг. На сході у середу передбачається часті прояснення, снігові та дощові хмари оминуть регіон, але деінде прогнозується туман. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 9 градусів морозу до 1 градусів тепла. Атмосферний тиск у цей день становитиме 769 мм ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості очікується вранці 95%. Швидкість північно-східного вітру від 4 до 7 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 5 до 8 градусів морозу, а в день прогнозується від мінус 1 до плюс 1. У Северодонецьку ніч пройде під ясним небом, але на світанку до міста зайдуть невеликі хмари. У Луганську, Алчевську перші прояснення на небі очікуються вже після заходу сонця. Вночі опуститься туман. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від 2 до 7 градусів морозу, а у півдні вони коливатимуться у межах 0 та плюс 1. У Донецьку хмари ненадовго розійдуться лише вранці. До того місто вкриватиме нічний туман. У Слов'янську та Маріуполі мінлива хмарність передбачається протягом усієї середи. На Дніпропетровщині опівночі очікується від 4 до 9 градусів морозу, а в день від 0 до мінус 1. По Волгограді до обіду спостерігається чисте небо. У Кривому Розі друга частина дня також буде похмуре. А мешканцям Дніпра фахівці обіцяють сіре небо зранку і до пізнього вечора. Також тут можливий ще й туман. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температурою повітря від мінус 3 до 0 Київ проведе цей день під похмурим небом. Вранці та вдень на місто спадатиме сніг. Це була вся інформація про погоду на середу 21 листопада. Нехай все задумане вами обов'язково станеться. А я прощаюсь з вами до нової зустрічі на нашому каналі.